Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде від нового союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З другого послання до Солунян святого апостола Павла. Браття, ми повинні завжди дякувати Богові, що Бог вибрав вас від початку, щоб ви спаслися освяченням Духа і вірою в правду. До чого від вас і покликав нашим благовіствуванням, що ви осягнули славу Господа нашого Ісуса Христа. Тож стійте, брати, і тримайтеся передань, яких від нас навчилися чи то усно, чи листовно. Нехай же сам наш Господь Ісус Христос і Бог, Отець наш, що полюбив нас і дав нам у своїй благодаті вічну втіху і добру надію, врадує серця ваші та зміцнить в усяким добрім ділі і добрім слові. А втім, молітеся, брати, за нас, щоб Господнє Слово поширювалося та прославлялося, як і у вас, і щоб ви визволилися від непутящих та поганих людей, бо не в усіх є віра. Господь же вірний, і Він вас зміцнить і збереже від злого. Ми впевнені в Господі щодо вас, що те, що ми наказуємо вам, ви чините і далі будете чинити. Господь же нехай направить серця ваші на любов Божу і на Христову терпеливість. Сьогоднішнє послання, що супроводжує цьому літургійному дневі, цій нашій зустрічі, служіння Богові, бо саме таким є день, як служіння Богові, як літургія, яку служимо нашим життям, бачимо знову, як апостол Павло, починаючи від себе самого, тобто це є свідчення віри, даючи свідчення віри, даючи свідчення Богові, вдячності Богові за спільноту в Коринті, в Солуні, починає від слів, що ця спільнота заслуговує на його молитву. Тобто відповідальність і вдячність, яку відчуває апостол Павло перед Господом за дар віри цієї спільноти, виражається в простому жесті. Молюся за вас, щоб Бог, який вибрав вас від початку, продовжував спасати вас у Святому Дусі, бо ви обрали правду. Іти за Христом означає обрати правду, вміти побачити світ у світлі Божому. І в цьому світі, який є сповнений несправедливості і неправедності, як каже апостол Павло, бути тими, хто живе і шукає всіх шляхів, щоб чинити справедливість у своєму житті. Але далі каже апостол, прийняти Євангеліє не є тільки, не є одним єдиним моментом, тобто якимось урочистим актом, ба навіть більше, від цього урочистого акту прийняття Христового Євангелія, благовістя апостолів, можемо сказати, навіть від урочистого моменту хрещення, розпочинається, власне, процес іти за Господом. Тому, каже апостол, не стійте, брати, а тримайтеся передань. Тобто не зупиняйтеся в тому, що знаєте, вслуховуйтеся в передання, тобто те, що усно від нас ви чули, але також роздумуйте над тим, що ми вам написали в листах. Слухати і роздумувати. І далі каже, нехай же сам Господь Ісус Христос і Бог Отець наш, що полюбив нас, дасть вам благодать і вічну втіху, щоб надихнув вас робити всякі добрі діла і говорити всякі добрі слова. Можемо іншими словами сказати, благословити і благодарити,
щоб в нашому житті були ці два жести – добрі слова і добрі діла. Господи Ісусе, допоможи нам також ставати кожного дня зрілими Твоїми учнями, не тільки утікати до Тебе, коли нам є лячно, перебувати з Тобою, коли в наше серце наповнює темрява, але й бути відважними свідками Твого Слова, Твоєї Євангелії і того, що є правдою, свідками в наших словах і в наших ділах. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.